Импортные овощи и фрукты могут подешеветь. Об этом заявили на Одесской таможне. Там заработал пилотный проект по упрощенному фитосанитарному контролю. Сама процедура стала сокращенной, а значит, сроки поставок тоже станут короче. За счет экономии импортера на дополнительном хранении товаров их себестоимость станет ниже. До конечного покупателя они дойдут по конкурентной цене. Певні умови ці, це такого роду перше. Це один контракт, один імпортер, одна країна походження, один імпортер. Це перша необхідна умова. Друга необхідна умова – це те, що підприємство-експортер, воно повинно входити до міжнародної конвенції за карантину та захисту рослин. І третя обов'язкова умова, яка повинна бути, це при оформленні товару обов'язково подаються сертифікат країни походження та фітосанітарний сертифікат країни-експортера. Если проект окажется успешным, то к 2019 году его внедрят по всей стране.